В Криму п'ятий день шукають 19-річного жителя Зуї Османа Аджи Османова. Він зник 2 липня, коли вийшов за територію свого обійстя. Бабуся Османа, яка виховує його з 3 років, згадує, що в той день вона зайшла додому, а онук залишився працювати на вулиці. Втім, через деякий час, коли вона вийшла на двір, його не знайшла, а телефон був вимкнений. Камери відеонагляду зафіксували його в кілометрі від дому, коли він йшов вздовж дороги в бік сусіднього села Литвиненкове. До пошуків Османа долучилися родичі та волонтери. Осман худорлявої статури, зріст 1,83 м, має темне волосся та карі очі. В день зникнення він був у домашньому одязі, коричнева футболка та чорні шорти. Родичі просять повідомити їм будь-яку інформацію. Я зашла домой на намаз. Вышла я 10 минут 2, смотрю, его нету. А ковры он не сложил, ничего. Нету его, начала ему звонить. Думала, он в магазин ушел, чтобы он хлеба не покупал, потому что хлеб есть. И уже телефон был отключен. Увидели, что он в 12:47 прошел мимо мойки. В расстоянии кілометра він потерявся. З політв'язнями особисто не знайомий і, ймовірно, їх ніколи не бачив. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону у справі 25 кримських татар, яких через буцімто причетність до організації Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади, допитали таємного свідка, який назвався Рамазановим. Цього разу у справі підгрупи Енвера Аметова, Османа Арифмеметова, Яшара Муєдінова, Руслана Сулейманова та Руслана Шейхалієва. За словами захисників, цей так званий таємний свідок співпрацює з ФСБ і дає брехливі покази щодо кримських татар, звинувачених у тероризмі. Кажуть, це латиш Костянтин Тумаревич, який живе у Бахчисараї. Хоча голос змінено, а його неможливо побачити, захист та політв'язні впізнали його за картавою вимовою. Особенность его допроса по данной пятерке состоит в том, что, собственно, он никого из обвиняемых не знает, с ними никогда на свободе не сталкивался, что, собственно, и подтвердил сегодняшний допрос. На мой вопрос назвать их фамилии, имена, отчества, он затруднился ответить. Когда я называл ему имена ребят, он не смог назвать фамилии. Сначала он путался, потом решил для себя избрать иную тактику, стандартную тактику для секретного свидетеля. Он говорил: не помню, не помню, не помню. Собственно, большинство вопросов, которые были заданы мной, там, где он реальный человек, если бы он присутствовал при этих так называемых встречах, он мог спокойно бы все это дело описать. Однако, так как свидетель все это дело выдумал, он сам, либо с помощью следственных органов, единственная его защита, так, можно так сказать, защита в показаниях были слова «не помню». Свободу Владиславу Єсипенку. На Майдані Незалежності у Києві зібралися активісти, колишні бранці Кремля та небайдужі кияни, щоб висловити солідарність з незаконно арештованим журналістом Радіо Свобода. Хтось у футболках з портретом Владислава та хештегом «Фрі Єсипенко», інші з плакатами «Журналістика – не злочин». Дружина бранця Катерина згадує про тортури, які пережив її чоловік, і звернулася до президента України Володимира Зеленського із закликом звільнити Владислава із-за стінок окупантів. Мій чоловік та батько нашої 6-річної донечки Стефанії вже 4 місяці ледь виживає в СІЗО номер 1 міста Симферополя. Валентин Леговський, наприклад, 7 років, 5 з яких в камері одиночці. Наші діти залишились без батьків, сім'ї без синів, братів та чоловіків. Серед присутніх колишні заручники Кремля Володимир Балух, Станіслав Васєєв, Микола Семена та Олег Сенцов. Він каже, дуже радий, що попри жорстокі тортури Владислав Єсипенко залишається вірним собі та Україні. Вже пройшов тортури. Я вважаю, що зараз через цей наголос його більше не будуть катувати. Попереду суд, попереду срок, попереду очікування і боротьба. Я вірю, що Влад та інші наші хлопці, які знаходяться в полоні у Путіна,
в Криму, в Росії, на Донбасі, це все полонини Путіна, бранці Кремля, вони будуть звільнені. А ця недобита імперія буде зруйнована. Слова надії та підтримки бранцю висловили і у Вінниці. На Європейській площі розповіли історію затримання Владислава Єсипенка у березні цього року, після того, як він знімав опитування людей про відзначення дня народження Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі. За словами організатора акції Енвера Шерефієва, мали на меті привернути увагу до сфабрикованих справ в окупованому Криму. После задержания его в течение 2 дней пытали электрическим током, по голому телу били мокрым полотенцем, не подпускали независимых адвокатов для того, чтобы выбить нужные для следствия показания от данного журналиста. Но в первом судебном заседании, когда он уже его начали защищать наши адвокаты, он признался в том, что против него были применены пытки. Поруч встановили стіл, де кожен бажаючий зміг написати особисте звернення до Владислава Єсипенка та інших політв'язнів. Організатори просять писати листи російською мовою та політично нейтрально, щоб звернення пройшло російську тюремну цензуру. Я писав трохи про себе, написав слова надії, слова підтримки політв'язням, щоб коли вони це читали, щоб вони отримали хоч трохи позитивних емоцій. Сподіваюсь, такі, які дали їм надії, писав, що ми в будь-якому випадку будемо за них боротись, щоб не стало, що їх випустять і замість них знайдуть інших політв'язів, ми будемо боротися за них теж, і щоб не сталося. Я розумію, що ця акція, ці листи – це не шлях до вирішення проблеми, але це те, що ми можемо зробити безкорисно, ми можемо допомогти, ми можемо вкласти частинку своєї душі ось в такі невеличкі матеріальчики від себе. І мені б хотілося, щоб кожен сказав якісь свої теплі привітання або передав вінницький от такий кличок малесенький туди, до нього, щоб він розумів, що про нього знають. Владислава Єсипенка триматимуть в СІЗО Сімферополя щонайменше найближчі півроку. Так постановив окупаційний райсуд міста. На підтримку бранця, якому окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами, організовано онлайн-флешмоб. Усіх небайдужих просять викладати фото та писати пости у соцмережах з хештегом «Свободу Єсипенку» українською чи англійською мовою. Владислав Стожук, Заман, АТР. Політв'язням! Свободу політв'язням! На Східному фронті обійшлося без ворожих обстрілів, а на півдні біля адмінмежі з окупованим Кримом тренувалися розрахунки зенітно-ракетних комплексів ОСА. Злагоджували відбиття атаки ворожої авіації на колону української військової техніки. За легендою навчань, літаки окупанта атакували колону реактивних систем залпового вогню «Смерч». Підрозділи зенітників в умовах радіоперешкод провели розвідку неба, визначили координати та знищили ворожу авіацію, каже командувач Об'єднаними силами Сергій Наєв. За його словами, підрозділ реактивних систем залпового вогню «Смерч» відпрацював знищення пунктів базування ворога та злітно-посадкових смуг як штурмової авіації, так і безпілотників. Жертви кам'яної лавини в Ялтинському мікрорайоні Ай-Васіль вже більше як півмісяці розгрібають наслідки. Після потужної зливи місцевою річкою неслись бурхливі потоки брудної води разом з камінням, будівельним сміттям та всім, що стане на шляху. Зараз тут знову чистий струмок. Більшість будинків найбільш постраждалої вулиці Джафера Сейдамєти зараз засипані камінням по вікна. Люди своїми силами чистять захаращені кімнати та виносять сміття. Кажуть, окупаційна влада таки виділила для Ай-Васіль бригаду МНСників з 10 людей. Ну вот сейчас хоть убирают. Вот открыли мне сегодня дверь. Уже расчистили дверь, хоть в окно я уже не лазю. Вот. Дали мне пушку дали. Вот, осушать свои комнаты, высушить. Вот. Ну, обещать они, что они могут обещать? Они еще ничего не могут обещать, потому что они, мне кажется, сами ничего не знают. Пока компенсацию ничего не выплачивали. Обещали, документы мы все подали, но пока ничего, еще молчат. Пока молчат еще.
Не знаю, дадут, не дадут, знаете как вот. Гаражі без воріт, в них побиті камінням автівки. Чиєсь авто стихія зім'яла, мов бляшанку. Вот и еще последствия страшного потопа. Вот эта раскуроченная машина одного из жителей по улице Джафера Сейдаметы. Насколько здесь страшный был потоп и какие последствия приходится наблюдать. В кількох метрах від заваленої камінням та сміттям вулиці Джафера Сейдамета є й таке будівництво. Тут під горою зводять будівлю на кілька поверхів, але з верхньої ділянки постійно течуть каналізаційні стоки просто на людські подвір'я. Сергей Валерьевич закрыл все стройки в Ялте. Ну, у нас стройка здесь кипит, несмотря на оползень, несмотря на то, что канализация течет сверху вниз, и мимо эту канализацию спустили мимо меня и течет ко мне во двор. Хозяин ни на что не реагирует, избегает со мной разговор. Вот покажите, пожалуйста, вот оползень, вот, пожалуйста. Каждый день кусок падает. Роботи ще багато, кажуть місцеві жителі. Щоб звільнити вулиці та подвір'я від завалів, треба ще багато тижнів. За понівечене майно окупаційна влада готова відшкодувати не більше 100 тисяч рублів. Жителі мікрорайону Ай-Василь збирають і подають необхідні документи, але жодної копійки поки не дочекались. Злива накрила східне узбережжя окупованого Криму. У Саках підтоплені декілька житлових кварталів. В зоні підтоплення опинився район вулиці Колгоспної. Це найнижча частина міста. Окупаційна влада Сак стверджує, що постраждали всього 4 двори, а 2 самотніх людей евакуйовано. У деяких місцях рівень води піднявся людям по груди. Свідки публікують численні відео, як нині пересуваються містом. Посмотрите, это возле кафе Ниагара, Красная Горка. Тут просто все плывет. Вот так вот машины едут. Это просто кошмар. Переливается все на ноги. Просто здесь полноводная река. В окупованому Криму рекордна кількість смертей від ковіда за тиждень. А за підрахунками керівниці окупаційного кримського Роспотребнадзора Наталії Піньковської, кількість летальних випадків за минулий місяць зросла на 62%. Також втричі зросла кількість інфікувань серед росіян, які приїздять на півострів. Відтак в окупаційному міністерстві охорони здоров'я Криму найбільший приріст хворих фіксують у Судаку та Феодосії. А на всьому півострові окупаційна влада нарахувала 452 нові випадки ковіда, а ще 12 людей померли внаслідок хвороби. Поширюється так званий індійський штам Дельта, кажуть в Роспотребнадзорі. А на материковій частині України зафіксовано трохи більше 600 нових пацієнтів. Одужали майже утричі більше, а ще 33 українця не змогли подолати хворобу. Водночас на вільній частині України проведено вже більше 3 мільйонів щеплень. Число цілком вакцинованих українців наближається до 1 мільйона. У Південній Кореї 6 липня виявили понад 1200 нових випадків COVID-19. Це найвищий добовий показник із кінця грудня минулого року. Про це повідомив прем'єр-міністр країни на екстреному засіданні з питання реагування на епідемію. Ми зареєстрували понад 1200 нових випадків COVID-19. Це найвищий показник з часів 3-ї великої хвилі минулої зими. За словами прем'єр-міністра, офіційні особи найближчим часом вирішать, чи варто посилювати існуючі карантинні заходи. Уряд ще на тиждень збереже поточні правила соціального дистанціювання. Він також зробить все можливе, щоб зупинити поширення вірусу, вживши додаткових заходів дезінфекції. Південна Корея намагається впоратися вже з 4-ю хвилею пандемії. Наразі в країні поширюється дельта-варіант вірусу, який вважається більш заразним і смертоносним. Як кажуть експерти в галузі охорони здоров'я, особливо швидко хвороба передається серед невакцинованих молодих людей у віці до 30 років. Прем'єр закликає їх перевіритися на наявність захворювання. Ми звертаємося з проханням до людей від 20 до 30 років. Будь ласка, вирушайте в найближчий центр тестування та зробіть тест, навіть якщо у вас немає симптомів.
У Південній Кореї живе 52 мільйони людей. Третина з них вже зробила щеплення щонайменше однією дозою вакцини. Варто зазначити, що найвищий за всю пандемію рівень захворюваності в країні зареєстрували 25 грудня минулого року. Тоді виявили 1240 хворих.